українській армії потрібні спеціалісти. Резервістів, офіцерів запасу та контрактників за розпорядженням Генерального штабу відправлятимуть у навчальні центри для перепідготовки. Головна мета – зробити з солдатів та офіцерів спеціалістів якомога ширшого профілю. Кулеметників навчатимуть тактичній медицині, танкістів – загальновійськовому бою тощо. За новими знаннями відправлятимуть навіть тих, хто вже воював в АТО. Про це заявив на прес-конференції обласний військовий комісар Олександр Криворучко. У нас перебор іде, діловоди, бухгалтера, оператори, оператори АВМ і так далі, і так далі. Тобто люди, які не пов'язані з прямим виконанням заходів щодо захисту зброї в руках. Не вистачає стрілків, не вистачає артилеристів, не вистачає водіїв, не вистачає екіпажів танкістів, тобто люди, які визначають боєздатність і бойову готовність, їх на сьогоднішній день не вистачає. 587 резервістів та більш ніж 900 строковиків набрали військкомати Чернігова та області за весь минулий рік. До того ж, майже 1800 осіб стали на контрактну службу. Порівняно з загальноукраїнськими показниками, це результат вище середнього. На цей рік військкоматами заплановано призвати 270 резервістів. Окрім цього, згідно з розпорядженням Генерального штабу, на військову службу призиватимуть також випускників військових кафедр. Але відповідну процедуру розроблять десь через місяць. Получилась дуже проста така ситуація. Вони навчались на військових кафедрах, можливо, де-то хтось з них платив гроші для того, щоб отримати первинне офіцерське звання, але в Збройних силах, як такого, вони ні солдатам, ні сержантам, тим більше офіцерам не проходили службу. За словами обласного військового комісара, призов на строкову службу також йшов за планом. Лише навесні був невеликий недобір до Нацгвардії та прикордонної служби. А тих, хто ухилявся від призову, за весь рік набралося лише троє.